Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеця. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Продавати комунальну власність Ужгорода не можна. Так одностайно вирішили всі учасники громадських слухань, які відбулися за ініціативи громадського конвенту в приміщенні міської ради. Громадськість обурила інформація, що міська влада планує виставити на продаж 48 об'єктів комунальної власності. Про пристрасті на громадських слуханнях більше знає Роман Сов'як. Місто потребує грошей, а заробити інакше, ніж продати залишки комунального майна, міська влада не вміє. Уже вдруге на сесію Ужгородської міськради виносять рішення про продаж 48 об'єктів. Продавати треба, бо приміщення розвалюються, кажуть чиновники. Самий великий об'єкт, який пропонується для продажу шляхом аукціону, це Ужгородська хімчистка. Ви всі прекрасно знаєте, де вона знаходиться і в якому вона зараз стані. І повірте, що її вартість з часом не росте, а тільки падає, на жаль. Як розповіли чиновники міськради, продаж цього майна принесе місту близько 20 мільйонів гривень. Саме стільки планували виручити за будівлі ще на початку року. Та тоді з молотка мали піти більше 70 об'єктів нерухомості. Серед них і ресторан «Червона Ружа» на майже 2000 метрів квадратних. Зараз будівель удвічі менше, а фінансові плани не змінюються. Хоча профільне управління ще не знає, скільки виручить за ці об'єкти. Її ще не оприділили, це програма приватизації. Я вас ще раз прошу, будь ласка, зараз ми не володіємо інформацією, за якою ціною буде реалізований об'єкт. Аргументи громади прості. Не знаєте, за скільки продати – не продавайте. Здавайте в оренду. Так місто зароблятиме постійно, а не одноразово. Тим паче в Ужгороді і так перевиконання запланованого бюджету. Місто має перевиконання бюджету за перший квартал більше, ніж на 50 мільйонів. Кошти, які у 2013 році і 2014 були заморожені на казначейських рахунках, їх місто не використало. І ніхто з депутатів, ні фінуправління не займається цим питанням. Це майже 100 мільйонів гривень. Ще один цікавий факт, котрий озвучили на громадських слуханнях – те, що комунальні приміщення в центрі Ужгорода здаються за дуже низькою ціною. За оренду трьох приміщень на площі Театральній 7А бюджет міста поповнюється лише на 5 тисяч гривень. Реальні доходи за ринковою вартістю мали б скласти щонайменше 54 тисячі. Крім того, міські депутати кажуть, фірми-орендатори належать міським чиновникам. Пункт 5, театральна 7А, орендна плата 1312 гривень 52 копійки. Раз об'єкт, площа 118 квадратних метрів. Інший об'єкт на театральній 7А, площа 129,6 квадратних метрів, орендна плата 1551 гривня 89 копійок. Третій об'єкт на театральній 7А, площадю 168,3 квадратних метрів, орендна плата 2027 гривень 80 копійок. І за цими трьома фірмами стоять люди, які дуже схожі, як наші змі висловлюються, дуже схожі на міського голову Погорєлова, першого заступника Івана Волошина і колишнього начальника департаменту міського господарства Костєрова. Громаду такі справи обурили. Вони прийняли резолюцію щодо зняття з розгляду сесії питання продажу міського майна. Також вимагають накласти мораторій на продаж комунальних об'єктів до кінця року, не чіпати будівлю ресторану «Червона Ружа» та переглянути усі договори оренди. Дуже викликало, скажімо так, бурну реакцію інформація про те, що на театральній 7А в центрі міста біля Корони, приміщення, які хочуть зараз дати під приватизацію, на викуп орендарям, не на аукціон, 9 з копійками гривень виходить 1 квадратний метр. Уявіть собі таку ціну в центрі міста. Згідно із законодавством України, міські депутати зобов'язані розглянути прийняту резолюцію на черговій сесії Ужгородської міськради. Та поки ще невідомо, коли вона відбудеться. А громадські активісти запевняють, прийдуть на засідання і будуть вимагати, аби депутати не голосували за цей продаж майна. І знову зростання тарифів. Цього разу на вивезення сміття. Вже з липня ужгородці платитимуть майже 12 гривень. Для користувачів, які мають персональні контейнери, ціни зростуть на 3 гривні. Також вартість вивозу відходів зросте і для юридичних осіб. Підвищення тарифу ініціює Ужгородський міськвиконком. Відповідне тарифне обґрунтування подали керівники ужгородської компанії, що займається вивезенням сміття. Комунальне підприємство, що утилізує сміття, підвищило вартість своїх послуг. Через це зросте ціна на вивезення сміття і для споживачів. Важко загадувати наперед. Виходячи з проєкту рішення виконавчого комітету Ужгородської міської ради, планується підняття тарифів на захоронення, відповідно, і наших тарифів на вивезення твердих побутових відходів з 1 липня.
поточного року. Ще раз повторюю, ініціатором підняття тарифів виступає КТП. Тарифи піднімаються тільки в частині захоронення. На хабарі погорів закарпатський офіцер-прикордонник. За інформацією прес-служби військової прокуратури Західного регіону України, встановлено, що офіцер запропонував місцевому жителю за $480 США посприяти у переміщенні партії цигарок через державний кордон. Прикордонника затримали, гроші вилучили, триває досудове розслідування. Згадане правопорушення карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Президент України підписав закон про заборону на дострокове зняття депозитів у банках. Відтепер банківські вклади розмежовуються на депозити за запитом, термінові – без можливості повернення достроково і термінові – з можливістю дострокового зняття. Нові зміни не вплинуть на діючі угоди, які були укладені до прийняття цього закону. Це означає, що такі депозити будуть повернуті вкладникам відповідно до умов договорів та чинного законодавства на момент укладення. Майбутнє країни у мріях дитини. Більше 10 років податківці України проводять конкурс творів дітей на податкову тематику. Організатори відзначають, цьогоріч тема «Майбутнє країни у мріях дитини» була зумовлена ситуацією в державі. Бачення світлого майбутнього для своєї країни діти зобразили у літературних, художніх та графічних творах. 55 робіт були подані на обласний етап конкурсу. 8 переможців обласного рівня нагородили грамотами та призами. Їхні роботи будуть надіслані на всеукраїнський конкурс. Минулоріч 3 роботи із Закарпаття здобули призові місця на загальнодержавному конкурсі. Конкурс малюнка проводиться вже більше 10 років, але він кожен раз змінюється. Змінюється від обставин, да, напевно, від подій, які відбуваються у нас в країні. В цьому році конкурс називається «Майбутнє країни у мріях дитини», але темою основною залишається розуміння дитини важливості сплати як податків, так і митних платежів, для чого потрібно їх сплачувати. Тобто в самих творах вони розкривали важливість, і так як через сплату цих всіх платежів вони бачать майбутнє, як вона розквітне країна, як буде в мирі жити. Угорські архіваріуси відновили документи, які зберігаються у Берегівському архіві. Це стало можливим завдяки спільному проекту співпраці, підписаному в липні минулого року. Протягом 6 місяців закордонні фахівці працювали над систематизацією і відновленням архівних документів до 1944 року. І вже діляться своїми досягненнями, якими розкаже Ані Нікогосян. В Берегівському архіві нині зберігається 800 тисяч документів. Найстаріший оригінал – диплом, виданий королем Жігмундом Мукачеву, датований 1390 роком. Саме в цьому архіві зберігаються і оригінальні документи 4 областей Угорщини до 1945 року. Це спеціальна стрічка. За допомогою праски ми склеюємо документи. Якщо у подальшому виникне якась проблема, цю стрічку можна зняти з допомогою вологої вати. Працюємо насамперед з тими документами, які терміново потрібні для дослідників. Зараз, наприклад, обробляємо перепис населення 1921 року. Берегівський архів знаходиться в будівлі, збудованій у 19 столітті. Колись тут була в'язниця. Документи сюди перенесли в 50-х роках минулого століття. Відтак умов для зберігання немає. Пліснява і жуки-короїди добряче попсували матеріали. Для того, аби їх зберегти, угорці привезли і спеціальне обладнання для обробки документів, і 10 тисяч ящиків, просочених спеціальною кислотою. Тепер документація зберігатиметься в них. Ми виконуємо архівні запити по темам, які стосуються документів до 44-го року. Найчастіше тепер дуже актуально люди просять документи по національності громадян, адже єдине джерело, яке підтверджує національність, воно зберігається саме в Берегівському підрозділу, це перепис населення Чехословаччини 21-го року. Одна із складових проєкту співпраці – оцифровування карт Закарпатської області в різні періоди. Тож тепер через інтернет можна прослідкувати, як змінювались межі населених пунктів в різні епохи.
Ми реставрували велику кількість кадастрових мап, частину з яких врятували від знищення. Реставрували їх і розмістили у модерне сховище. Головне ж, зробили їх електронні версії. Таким чином, усі бажаючі можуть отримати їх у користування у разі потреби. Бачимо необхідність у продовженні такої роботи з тим, щоб перевести в електронні варіанти і інші документи, які мають важливу суспільну цінність. 11 тисяч кадастрових карт оцифровано, і ми можемо побачити онлайн в інтернеті. Може подивитися навіть кожне село і може порівняти, як річка текла то іншому чи іншому селі, а зараз порівняти є сьогодення карта. Наразі завершено перший етап українсько-угорської співпраці у збереженні архівних документів. Обидві сторони впевнені, що робота триватиме і далі, адже ще є чимало важливих документів, які заплановано оцифрувати, а оригінали систематизувати і опрацювати. Всього ж на реставраційний проект, який відбуватиметься в кілька етапів, Угорщина виділила 23 мільйони форінтів. В Україні вступив у силу закон, що забороняє показ фільмів та серіалів з пропагандою держорганів країни-агресора і радянського КДБ, а також виправдовують анексію Криму і захоплення Донбасу. Крім того, під заборону потрапляють фільми, в яких знялися особи, які створюють загрозу національній безпеці України. Паралельно набула чинності заборона розповсюдження та демонстрації фільмів і серіалів, вироблених в Росії після 1 січня 2014 року. Телеканали, які порушили заборону, будуть штрафувати 10 мінімальних зарплат за показ або розповсюдження в перший раз і 50 за повторні випадки порушення. Сезонна робота на ринку праці є, та значно менше, ніж торік. З настанням літа зростає кількість тимчасових вакансій. Проте цього року їх не так багато. Спеціалісти пояснюють це економічною кризою та військовими діями на сході України. Традиційно найбільший попит на роботу у сферах обслуговування та сільського господарства. Про тимчасову зайнятість влітку розкаже Світлана Головко. З настанням літнього сезону, коли в місті відкривають літні тераси, а на вулицях продають морозиво, оголошень про набір персоналу стає в рази більше. В основному необхідні продавці, офіціанти та кухарі. В літній період, звичайно, трошки збільшується попит на обслуговуючий персонал у кафе, в ресторанах, у готелях. Це або у курортно-санаторних установах. Сезонна чи тимчасова робота найбільш приваблива для студентів. Вільні від навчання молоді люди мають можливість підзаробити. Ну, я студентка, навчаюся на третьому курсі журналістики. І так я б хотіла знайти певну роботу, мати якийсь заробіток, адже я навчаюся на платному і хочеться якось фінансувати себе сама, не брати гроші лише у батьків. Було б добре десь влаштуватися журналістом, або ж, можливо, просто в якусь кав'ярню, якщо вже такого нічого не знайду. Або взагалі найкращим варіантом було б за кордон поїхати, підзаробити. Спеціалісти зазначають, не дивлячись на гарячий сезон, плинність кадрів невелика, адже нових робочих місць створюється обмаль, а люди стали більше дорожити своїм постійним місцем роботи. В порівнянні з минулим роком кількість вакансій зменшилась на 10%. По-перше, спостерігається останнім часом тенденція щодо зменшення вакансій. Цей процес природній. Ми відчуваємо нелегкі часи, в тому числі і в економіці нашої країни. І це природнім шляхом дає зменшення попиту на робочу силу у роботодавців. У поточному році подали біля 8700 вакансій. В минулому році десь на порядок тисячу було більше. Минулого року завдяки центру зайнятості в Ужгороді тимчасово працевлаштували 63 студентів. Цьогоріч мають намір цю цифру збільшити. Проте багато роботодавців та працівників нехтують офіційним працевлаштуванням, адже робота і так тимчасова. Працівники ж центру зайнятості в черговий раз застерігають. В такому випадку права людини не захищені.
До 15 червня обмежено рух на митно-прикордонному переході Ужгород-Вишнє-Нємецьке в напрямку в'їзду на територію Словаччини. Протягом вказаного часу рух на пасажирському напрямку буде здійснюватись однією смугою. Подорожуючи легковим автотранспортом, можуть скористатися також найближчим автодорожнім переходом Убля-Малий Березний з безперервним режимом роботи, а також прикордонним переходом Вельке-Селменці-Малі Селменці, призначеним для пішоходів і велосипедистів. Рух обмежений через проведення реконструкції на словацькій стороні. На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня. Дивіться сьогодні ввечері о 19:00. На все добре і до зустрічі.